І далі інтелектуали Дніпропетровщини змагалися на звання найрозумніших. Днями у нашому місті пройшов фінал брейн-рингу. 8 команд протягом 4 годин шукали відповіді на найскладніші питання. За змаганнями спостерігали представники молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Бо незабаром організація планує провести подібні ігри серед молоді та учнів шкіл. Адже їх культурний та інтелектуальний розвиток – головний напрямок діяльності молодіжного крила фонду. В атмосфері мозкового штурму інтелектуали шукали відповіді на, м'яко кажучи, непрості питання. У грі «Брейн-ринг» одних знань недостатньо, аби стати переможцем. Не останню роль відіграє швидка реакція, бо поки будеш думати, суперник вже дасть вірну відповідь, розповідає ветеран «Брейн-рингу» Оксана Балазанова. Вона 25 років грає в цю гру. Тепер свій досвід і знання передає молодому поколінню. За її словами, діти зараз читають мало. Всю інформацію переважно отримують з телевізора та інтернету. Они стали другие, у них менталитет очень изменился. Во-первых, то, что они читают меньше, это однозначно. Они просто практически ничего не читают. Они смотрят кино. Телевидение, DVD, за компьютером сидят. У них изменился даже способ восприятия. Если раньше воспринимали устное слово, печатное слово и так далее, то сейчас они ориентируются на картинку. Поэтому даже мои тренировки для маленьких детей, они уже переориентированы. Я сама на компьютере составляю игры, чтобы это была картинка. Им так легче воспринимать. И когда попадается ребенок, который вдруг читал «Волшебника изумрудного города», я за него хватаюсь обеими руками. Это редкость в наше время. За словами Оксани Балазанової, щоб не казали, але й серед дітей сьогодення чимало розумних. В інтелектуалів є гідна зміна. Тому, аби не марнувати і не губити талант з підростаючим поколінням, потрібно постійно займатися, запевняє знавець. Цього принципу дотримуються й у молодіжному крилі фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Адже всім відомо, ця організація насамперед піклується про молодь нашого міста. Підтримує в багатьох культурних задумах, допомагає втілити у життя різні проекти. Прикладів вже чимало. За словами керівника молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ» Олени Богуцької, інтелектуальні ігри плануються проводити серед школярів і студентів. Ми хочемо ввести совместно з цими знатоками, совместно з інтелектуалами нову моду. Ну, в хорошому сенсі цього слова, нам хочеться, щоб наші молоді хлопці знали, вважали, що модно зараз бути інтелектуальним, модно бути умним, модно бути успішним. От тому ми сьогодні тут, ми хочемо совместно з фондом, совместно з молодіжним движенням і з знатоками проводити такі чемпіонати серед школьників, серед студентів, вузів, технікумів і ПТУ. За словами Ігоря Кузьміна, президента Дніпропетровської асоціації клубів інтелектуальних ігор, подібне змагання треба розвивати, адже Дніпропетровщина славиться своїми ерудитами на весь світ. Вже розроблена програма розвитку інтелектуальних ігор у нашому місті та області. Очень многие наши игроки занимают ведущие позиции и в московском элитарном клубе, что где когда, и в украинском элитарном клубе, что где когда. Ну а, соответственно, у нас готова программа развития интеллектуальных игр в Днепропетровской области, в городе Днепропетровске в частности. И я надеюсь, что при помощи фонда «Наш дом Днепропетровск» мы сможем поднять игры как в школьных лигах, так и в студенческих. И мы займем наше место, которое мы всегда занимаем. Підтримка фонду «Наш дім Дніпропетровськ», досвід знавців і потенціал молоді нашого міста. Все це дасть можливість розвивати інтелектуальні ігри. Лейла Абасова, Ілля Кондратенко, «Бліцфакт».